Доброго дня, хочу записати відео звернення, відповісти на запитання. Та перше запитання, що відбувалось в той день, коли у ваше місто прийшла війна? Люди в той день до кінця не розуміли, що почалась війна, поки своїми очима не побачила розруху, голод та смерть. Друге питання. Як змінилось ваше життя після 24 лютого? Втратив дім, роботу? Не знаю ще. Яким був найстрашніший момент з початку війни? Це було, коли поїхав поводу на криницю, там почали бомбити, і в мене на очах загинуло троє людей. Ким ви працювали до війни? Моряк. Судовий моряк, ну, судовий моторист. 6 років працював. Як реагували ваші діти? Я сподіваюся, що дитина, якої півтори рочки, не дуже взагалі не розуміла, що коїлось в той час. Було страшно. Мені було страшно. А скільки років вашим дітям, як їх звати? Тимур. Йому зараз наразі 2,5 роки. А де ви живете зараз? Це безкоштовне чи орендоване житло? Ми з Маріуполя доїхали до міста Львів. Зараз живемо на орендованій квартирі. Так, з чим вам найбільш потрібна допомога? Грошова допомога буде найкращою, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Яким ви бачите майбутнє України? Україна переможе. Україна переможе. Про що має почути світ? Росія – страна-терорист, яка вторглась в дома українців і принесла з собою горе та смерть. Оце всі люди повинні знати.